Подільська «Золота осінь» – захід подібного формату проводять у Полтаві вперше. Основна його мета – популяризація жестової української мови, нагадування про труднощі людей з порушеннями слуху. А ще це своєрідний звіт, адже працівники Подільської райради та поліції, які тривалий час вчились мові жестів у професійних перекладачів, нині показали свої знання глядачам. Навчали офіційно рік, але насправді навчання тривало набагато довше, адже жодну мову не можна вивчити ні за рік, ні за два, тому що мови розвиваються, мови змінюються. З'являються зовсім абсолютно і нові слова в нашому житті, і відповідно нові жести. Спочатку 4 працівники Подільської райради, яка є співорганізатором фестивалю, забажали відвідувати курси жестової мови. Пізніше до них приєднались колеги. Нині 26 працівників мають дипломи перекладачів, ще 10 навчаються. Ми всі прагнемо розвитку української державної мови, а не може бути державна мова лише з одним крилом, тому що у нас всі громадяни рівні. І девіз нашого фестивалю з жестовою мовою «Я рівний». Тобто українська жестова мова у нас така державна мова, як і наша українська. Також чиновники розповіли, відтепер співпрацюють із Полтавським осередком Українського товариства глухих, аби без перешкод обслуговувати у райраді громадян з проблемами слуху. У нас встановлено в раді обладнання для того, щоб зв'язуватися онлайн з перекладачем жестової мови. Тому якщо прийде людина з вадами слуху, ми без всяких проблем можемо її прийняти. Лариса Шило, Сергій Лещенко, телевізійний канал «Центральний».